Ну і детальніше про проблему переливання крові на передовій ми поговоримо з директором департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України Василем Стрілкою. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю. Пане Василь, розкажіть, будь ласка, насамперед, власне, трохи позицію Міноборони ми почули з приводу цього питання. Яка позиція Міністерства охорони здоров'я стосовно переливання крові бойовими медиками на передовій? Наша позиція ґрунтується на досвіді, який ми отримали за останній рік. Рік назад за ініціативи Міністерства охорони здоров'я був прийнятий Міністерством охорони здоров'я спеціальний наказ, стандарт лікування геморагічного шоку і крововтрати на госпітальному догоспітальному етапі. І цим наказом ми узаконили використання крові, в принципі, на догоспітальному етапі. Тому що якщо говорити півтора роки назад, два роки назад, то кров можна було переливати виключно тільки в лікарні. І ми отримали певну кількість бригад ініціативних, в тому числі, наприклад, «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова, 10-та бригада, медична служба Інтернаціонального легіону Збройних сил України. І це ті, які активно включилися і пішли і запитом сказали, ми готові, ми хочемо. І потім ми у них спитали, скажіть, в яких умовах і хто переливав. І частина із них кажуть, що бувають умови, коли під час евакуації, коли в реанімобілі, в машині, яка транспортує пораненого, є бойовий медик, тобто людина спеціально навчена, підготовлена рятувати життя, але якої немає медичної освіти. І у нього, коли є холодильник із кров'ю, яка є перша мінус, універсальна кров, і він її застосовує. Тобто нічого для, в цьому випадку він робить все для порятунку життя і умови, в яких він має можливість рятувати життя. Тому наша позиція, що коли виникають ось, як конкретна ситуація описав, що ця людина має мати право рятувати життя, і вона має бути захищена нами як державою, щоб потім до нього не виникало питань, чому він скористався наявним ресурсом, рятував життя і з якихось формальних питань. Це наша позиція. А скільки часу, власне, потрібно на підготовку, на навчання для того, аби бойові медики, власне, навчилися цій процедурі і змогли рятувати життя в такий спосіб? Це в структурі Міністерства оборони є спеціальні навчальні центр, в який готує бойових медиків і достатньо велику кількість, і спеціальні навчальні програми, і вони дуже добре вчать ті, хто проходить через їхні навчальні центри. І в цю програму вже включено питання трансфузіології, включно питання переливання крові. Коли ми кажемо програму, яку ми будемо пропонувати для всіх до навчання, що стосується виключно переливання крові, то це декількаденний навчальний курс, тому що ми кажемо про першу мінус групу крові, яка є універсальною і яка не потребує якихось додаткових проб співставлення. Тобто, якщо є холодильник, є кров, не піде попасти в вену або зробити через кістковий доступ. І оцінити стан пацієнта, що він дійсно не потребує переливання крові. Чи може це означати, що в майбутньому потрібно буде все-таки більше здавати кров українцям? І, власне, як буде налагоджений цей процес передачі крові безпосередньо до військових? Цей процес уже налагоджений і протягом всього року війни, всього терміну війни в нас відбувається постачання крові із території України в передові центри крові і далі розподіляється, передається на сторону військових і так забезпечується фронт крові. Просто постанова, яка була нами ініційована і прийнята Кабінетом міністрів, більш структурує цю систему, дає можливість догоспітальні ланці робити заявку наперед, щоб ми як цивільна система охорони здоров'я могли зреагувати і поставити необхідну об'єм крові, щоб не виникало якихось критичних ситуацій, провалів, коли необхідні великі об'єми, а їх треба везти з Ужгорода чи Львова. То тому ця постанова дає нам можливість більш планувати потреби, а військовий легальний механізм, інструмент замовлення цих потреб. І так, як активніше застосування крові на догоспітальному етапі збільшив нас запит на кров. В першу чергу це на першу групу мінус. Тому що у нас той зараз дивиться і в нього перша група мінус, чи група з... То, будь ласка, підіть і станьте донором. Запишіться чи зайдіть на сайт Donor.ua, чи на сайт Українського центру трансплант-координації, там є перелік центрів крові, і станьте донорами. Починайте здавати кров, тому що потреби будуть тільки зростати, але це зростання потреби і забезпечення
дає нам надію і певність в тому, що ми врятуємо більшу кількість життів. Так, ми розуміємо, що ресурсів необхідно вкласти більше, але ціна вкладення цих ресурсів – це порятунок життя в результаті. Як ми вже зазначили, на сайті МОЗ оприлюднили інформацію про те, що понад 60% смертей на фронті, яким можна було б запобігти, пов'язані саме з крововтратою. На вашу думку, от вчасне переливання крові або її компонентів, наскільки, на який відсоток може зменшити цю кількість? Це складно оцінити, тому що це залежить і від тактичної обстановки, і... В принципі, коли ми кажемо про більше 60% крововтрати, це як загальносвітова статистика, що є превентивні смерті, ті, яким можна було б запобігти, якщо, умовно кажучи, буквально за хвилину пацієнт опинився в операційній. А цій смерті можна було б запобігти. Є смерті, яким неможливо запобігти. Так от, із тих, яким можна запобігти, більше 60% пов'язані із крововтратою. Але оцінити, яка кількість... Ну, це все залежить від того, наскільки рано і вчасно буде перелита кров, і наскільки критичне, знову ж таки, поранення. Тому що може бути суперкритичне поранення і переливання крові, і час транспортування великий. І це все залежить від випадку. Пане Василю, дуже дякуємо вам за участь в нашому ефірі, за це роз'яснення. Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної меддопомоги Міністерства охорони здоров'я, був з нами на прямому зв'язку.